Вітаю, любі глядачі! Цього четверга пропоную особливо звернути увагу на захід сонця. По-перше, це дуже романтично. А по-друге, якщо він буде яскравим, то швидше за все у наступні дні слід шукати дощу, тому залишати парасольку вдома не слід. Ну а поки ви готуєтесь складати свої прогнози, я із задоволенням розповім вам, що готує для нас природа на 28 березня. Тож, впродовж наступної доби, на жаль, потепління чекати не слід. Середньоденна температура повітря в Україні становитиме плюс 6 градусів. Небосхил цього четверга полинять сірі хмари. Звісно ж, місцями можна буде побачити і прояснення. Але сонце пробиватиметься крізь густу завісу дуже рідко та й ненадовго. У деяких містах можливий дощ та туман. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 1 градусу морозу до 7 вже тепла. Весь день у Черкасах та Кропивницькому буде похмурим, а ось у Полтаві у півдні сонце буде рідко, але все ж виглядати з-поза хмар. Опадів синоптики не прогнозують. У півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до плюс 9 градусів. У цьому регіоні день буде похмурим зранку і до пізнього вечора. Лише у Сімферополі у півдні світитиме сонце. У Херсоні та Одесі вночі можливий туман. Інших опадів не передбачається. Рівно 222 роки тому Натіель Бріц отримав патент на першу у світі пральну машинку. Вона виглядала як дерев'яний ящик з рухомою рамою. Але тільки згадайте, до її появи все взагалі робили руками. Сьогодні ж без пральної машинки вже важко уявити своє побутове життя. А ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 3 градусів нижче 0 до 7 вже із позначкою плюс. На цілий день небо над цим регіоном полинять густі хмари, які вже по обіді у Львові та Івано-Франківську прольються у вигляді дощу. А ось рівно ввечері окутає туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде 1 градус морозу, а максимальна денна становитиме 6, але вже з позначкою плюс. У Чернігові та Житомирі слід шукати на густу хмарність, а ось у Сумах у півдні місцями виднітиметься сонечко. Без опадів. На сході у цей четвер можна буде побачити то хмари, то жовті весняні промінчики. У деяких містах можливий дощ та нічний туман. Термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до 7 градусів із позначкою плюс. 28 березня свій день народження відзначає відома на весь світ саксонська порцеляна. Її у 1709 році винайшов алхімік Йоган Бетхер. Він виявив, що ґрунт, який добувають під Резданом та використовують для пудрених перук, нічим не гірший за матеріал для виготовлення відмінної порцеляни. Його експеримент виправдав себе і подарував світові неймовірно цінну красу. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 0,2 градуси тепла, а в день прогнозується 5-6, також із позначкою плюс. На зміну ранковим хмарам у Луганську прийде ясна весняна погода, а ось у Северодонецьку та Алчевську, незважаючи на тимчасові появи сонця, у півдні все ж капатиме дощ, яким закінчиться вже на кінці дня. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 0 до 1 градуса тепла, а у півдні вони коливатимуться від плюс 5 до плюс 6 градусів. У Маріуполі передбачається похмурий день на відміну від Слов'янська та Донецька, де мешканці вже по обіді зможуть побачити блакит небосхилу та відчути у повітрі подихи весни. Вночі цей район окутає туман. На Дніпропетровщині вночі очікується 0 градусів, а в день від 5 до 7 також із позначкою плюс. Небо над Кривим Рогом залишатиметься сірим впродовж усього четверга. У Павлограді та Дніпрі мешканцям вже зранку ласкаво посміхнеться сонечко. Ввечері у цьому районі слід чекати туману. Інших опадів синоптики не прогнозують. І про погоду для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від мінус 1 до 6 градусів вище 0. Зранку в столиці буде хмарна погода, яка затримається тут до пізнього вечора. Кияни сміливо можуть залишати парасольки вдома, адже опадів не передбачається. Це була вся інформація про погоду на четвер, 28 березня. Тож не забудьте звернути увагу на захід сонця. Та навіть якщо він прогнозуватиме дощі, нехай погода в жодному разі не впливатиме на ваш настрій та плани. Бережіть себе та до нових зустрічей!